Друзі, всім привіт! Сьогодні до мене потрапив ноутбук Asus. Він працює все, але ж клієнт захотів його проапгрейдити, оскільки в нього було встановлено жорсткий диск, він вийшов з ладу, і після він так не працює. Тобто BIOS все є, а жорсткий диск не працює. Він почав тріщати і все інше. Клієнт захотів зробити апгрейд, тобто придбати SSD диск швидкісний, також додати оперативної пам'яті в даний ноутбук і зробити профілактику, тобто замінити термопасту по чисті від пилу, замінити клавіатуру і жорсткий диск, який він купить, встановити замість дисководу. З клавіатурою тут дійсно є проблеми, тому що ось ми бачимо, що тут взагалі немає кнопок, а тут є, але ж вона натискається, але залипає. Сама моделька це Asus R510C на Intel Core i3 та Nvidia GeForce 720M. Апарат доволі старий, але ж сам працює відмінно. Тому давайте почнемо розбирати.
Клавіатура тут встановлена така. Модель 11N63SU-528-1W. Клієнт каже, що ця клавіатура в нього не працює, тому її теж будемо замінювати. Також клієнт каже, що в нього не працює тачпад. Можливо, шлейф будемо перевіряти. Далі відкручуємо дисковод. Замість нього клієнта буде стояти ось такий карман для жорсткого диску. Продається в будь-якому магазині, але потрібно знати товщину самого карману. Є 9,5, є 12,7. Зазвичай 12,7 зустрічається в старих ноутбуках. Далі від'єднуємо Wi-Fi антени. Знімаємо Wi-Fi модуль. І від'єднуємо шлейф матриці. Бажано це робити, коли ноутбук від'єднано від мережі. Трішки незручно зняти. І знімаємо всі винти. Далі відкручуємо також вентилятор. Припіднімаємо материнську плату. Від'єднуємо наш акумулятор. Та динаміки. Перевертаємо і тут у нас все, що завгодно є. Далі зробимо технічне обслуговування даного ноутбука. Подивимось стан термопрокладок, почистимо систему охолодження. Тут навіть ось є пломба гарантійна, тобто ні разу не розбирався з моменту придбання. Ось. І далі будемо встановлювати новий
SSD та оперативну пам'ять. Після чого замовлюємо клавіатуру та жорсткий диск і будемо чекати. Поїхали! Ось бачимо, термопаста дійсно висохла, на жаль. Дійсно її не міняли з заводу. Терморезинка в гарному стані, вона ще послужить. Ми її просто відчистимо і вона буде далі працювати, виконувати свою роботу. А зараз давайте зітремо залишки термопасти нашої і нанесемо нову.
знайшли сьогодні наш жорсткий диск, який казав, встановлений замість дисководу, який власнику вже не потрібний. За кадром встановив SSD і на нього вже операційну систему Windows 10, щоб не затягувати процес відео. Також клієнт казав, що в нього ноутбук дуже туго відкривається. Підредагував петлі і ось бачимо, як ноутбук відкривається з полегшенням. Поступово це, звісно, воно буде повторно туго закручуватися саме, оскільки в таких ноутбуках і взагалі у всіх з часом петлі автоматично затягуються і ноутбук починає туго ходити, де потім може почати виламувати корпусну частину клавіатури або навіть самий нижній поддон, або, як його люблять казати, корито. Ось. Також не забуваємо встановити оперативну пам'ять зарані купленою зі згодою клієнту. Це у нас модуль TM Elite Group, доволі непогана фірма, сам такими користуюся і всім раджу. На 4 ГБ DDR3L, зазначено DDR3. Різниця між тому, що DDR3L це 1,3 вольта, а в DDR3 це 1,5 вольт. Частота 1600 МГц. І зараз ми її встановимо. На платі розпаяно 4 ГБ, максимально підтримуваний об'єм 10. В деяких таких моделях, інших ревізіях є, як я вже вам казав, розпаяно 6 ГБ. Додається 4, виходить 10. Тобто максимальний об'єм 10. Тут буде 8 ГБ. Так, ось. Встановлюємо модуль пам'яті зараз. Трішки неправильно. І ось. Тут встановлено SSD. Залишиться лише зафіксувати всі частини корпусу. Знайшов вінтики, яких не вистачає. Будемо міряти і дивитися, як далі буде. Тому уже ноутбук зроблений. Щодо клавіатури. Зараз. Ось так це вийшло. Дійсно не по заводу, як хотілося. Ось. Але хочу зазначити, що, дивіться, у цих корпусах, ось бачите, виліз. Це, як кажуть на нього притч, тому що тут корпус, ось самі дивіться. Ось навіть в руках тримаєш, бачите, він гнеться. У Asusів це ненадійно. Сама клавіатура, на вигляд, ніби рівно. Ніби немає ні горбів, нічого, ніби не роздута. Це трішки не завод, але інакше нічого не виходить. Тому клієнт сказав, що йому це не головне, щоб воно працювало. Тож, збираємо ноутбук і завершуємо вже цей ремонт.